сьогодні одіозні колишні керівниці Слов'янська Нелі Штепі. У Харківському суді подовжили запобіжний захід перебування під вартою ще на 2 місяці. Нагадаю, з 11 липня екс-мера заарештували і взяли під варту на 2 місяці. Штепу підозрюють у зазіханнях на територіальну цілісність України. У публічних висловлюваннях вона закликала Путіна ввести війська та агітувала мешканців Слов'янська йти на псевдореферендум, організований терористами. Затриманій загрожує до 12 років ув'язнення. У залі суду екс-чиновниця запевняла, що з середини квітня до 5 липня була у полоні бойовиків, утримувалася у нелюдських умовах, тричі намагалася втекти, але вдалося їй це лише, коли місто звільнила українська армія. Штепа твердить, її оббрехали, мовляв, ніколи не підтримувала терористів, а навпаки, нібито завжди була прихильницею Соборної України. Виступати ж на боці російської армії її примушували бандити, погрожуючи розправою їй і рідним. Прокуратура ж заявляє, має достатньо доказів, які підтверджують провину підозрюваної, і наполягає, на волі Штепа може чинити тиск на свідків. Натомість одразу кілька народних депутатів, регіоналів Тадеєв, Бондаренко, Чечетов, Шуфрич і Ландик заявили, що готові взяти екс-мера Слов'янська на поруки. Кажуть, її адвокати і наголошують на невинуватості підзахисної. Що сьогодні робиться, це йде провокація. Я ніколи не призивала к розділу України. Вони мене били і заставляли через телевізію російське сказати: Владимир Владимирович, прийдіть, будь ласка, в Україну.